Доброго ранку, любі діточки! Дуже рада вас бачити та вітати. Яке поняття ми вивчили минулого разу? Так, ми вивчили таке поняття, як товстий та тонкий. Я ще раз хочу вам показати картинки. Я буду їх показувати, а ви мені називати, який це предмет – товстий чи тонкий. Добре? Ось перший. Який? Товстий. Тонкий. Вірно. Далі. Тонкий. Товстий. Тонкий. Товстий. Товстий. Тонкий. Вірно, ви великі молодці, ви все вірно назвали. А ще я отримала дуже багато ваших фотографій, де ви зліпили різні дерева з товстими та тонкими стовбурами, навіть гусеницю, товсту таку та тонку, гриби і багато-багато дечого. А сьогодні в мене є до вас інша справа. Нам потрібно з вами розібратися ось цими. Так, що це? Це в нас паровози. Так, вірно. І вияснити, які вони. Однакові, різні, за різними ознаками. За величиною, кольором, формою. Ось скажіть мені, паровози однакові? Вірно, ні. Вони різняться чим? Кольором. Цей помаранчевий, а це салатовий. Вірно. Так, ще чим вони різняться? Ага, один великий, один маленький. Вірно. Який великий? Помаранчевий, а маленький? Салатовий. Добре. А як це перевірити? Так, я один на один накладаю. Ви бачите? Який паровоз бачите? Помаранчевий, вірно, тому що салатовий за ним заховався. А якщо я поставлю ось так, то виходить, що ми бачимо частину помаранчевого потягу, наш салатовий бачимо весь. Добре, я їх поставлю ось тут. Вони у нас ще різні за формою, так? Бо якщо подивитись, то тут труба ось така от широка і висока, а здесь така низенька і має іншу форму. Так само і колеса. Тут у нас ось такі з квіточками, а тут у нас просто чорним таким кругом посередині. Добре. Чого не вистачає нашим паровозам? Так, вірно. Вагончиків. В мене вони є. Подивіться. Скільки у мене вагончиків? Одним словом? Багато. Вірно. А чи однакові вони всі? Ні? А чим вони різняться? Зразу кажете кольором. Червоний, жовтий, синій, салатовий. Вірно, вони різняться всі за кольором. А за формою вони однакові чи різні? Подивіться. По формі вони однакові. Вони всі такі ось прямокутні, у них однакової форми колеса. Ось бачите такі всі? Вони по формі одна. А по розміру? У мене попереду два вагончика. Вони по розміру однакові? Ні, різні. Цей, який позаду, який? Великий, а попереду маленький. Вірно, якщо я його поставлю позаду, ви його вже не бачите, тому що він маленький. Добре. А якщо я візьму ось так. За розміром ці вагончики однакові? Так, вірно, вони однакові. Подивіться. Все форма в них однакова. Все заховалося. І якщо навіть ось так поставлю, так само виходить. Вони однакові. І до якого паровозу ми їх з вами поставимо?
До помаранчевого. Добре, ми ставимо до помаранчевого. Ось вони такі у нас чудові наші. Уже вийшов потяг. І залишилось ми, у мене скільки? Два. Рахуємо. Один, два. Вони однакові? За формою вони однакові. По формі. Так. За кольором однакові? Різні. Салатовий? Жовтий. Вірно. А по розміру вони теж однакові. Бачите? Всі мають один розмір. І я його поставлю до того паровозу, який у нас залишився. Ось вони у нас такі чудові потяги вийшли. Але рушити вони не можуть. Немає де чого. Чого немає? Вірно, рельсів. У мене вони є. Ось такі вони. Всі різні-прірізні. Якого кольору? Білого та жовтого. Вони різняться за кольором. А скажіть, скільки у мене білих? Рахуємо. Один, два, три. Три. Вони однакові? За кольором вони однакові. А якщо я їх складу, ось так, одну заховаю за одну. Однакові? Однакові. У них форма одна. Така сама, як у всіх. Навіть як я не буду міняти, от ми з вами порівнюємо, вони всі однакові. Навіть за довжиною перевіримо. Ще раз отак вас пам'ятаєте, ми вчилися порівнювати за довжиною. Зліва направо, з краю ставимо, ось так. І дивимось, дивіться, ось так. Всі по довжині вони однакові. Вірно. А потяги по довжині у нас однакові? Ні. Який з них довший? Помаранчевий. А салатовий коротший. А як перевірити? Я ж не можу зняти один потяг і прикласти ось так, як смужки, до другого. Не можу. Значить, я можу зробити за допомогою указки. Я от на край нашого останнього коротшого потягу, останній вагон, ставлю так і дивлюся. Подивіться, скільки видно ще синього вагончика. Значить, помаранчевий потяг довший, ніж салатовий. Так, і які смужки, наші рельси, ми поставимо, до якого потягу поставити? До помаранчевого. Добре, я ось так ставлю. До помаранчевого. Ось, трохи отак спущу, щоб у нас наша колія була ось така ось. Рівненька-рівненька, бо рельси у нас рівні-прирівні. О! І залишились у мене теж такі ще смужки. Це теж рельси. Рахуємо. Один, два, три. Всього скільки? Три жовтих. Ну, звісно, що я їх можу поставити біля нашого салатового потягу. Ось я їх ставлю. Їх теж скільки? Три. І цих. Один, два, три. І цих три. Один, два, три. Яких більше? Білих чи жовтих? Вірно, порівну. Але подивіться, наша колія біла, яка порівняння жовтої? Так, вона довша. Бачите, ми з вами порівняли. Я поставила на край нашої коротшої колії, рівно-прирівно. І ось виглядає наша колія білого кольору. Вірно. Все, залишилось лише завантажити наші потяги. Вантаж у мене є. Подивіться, ось він. Але у мене є умова. Потрібно знайти однакові за розміром, величиною, формою і загрузити будь-який вагон. Добре, на
наприклад, я обираю ось цей. Це у мене що? Трикутник. Колір він має який? Салатовий. Салатовий трикутник. І розміру він в порівнянні. Давайте порівняю з жовтим. Ось так буде краще. Я його зараз візьму. О, бачите? Менший. Ось він. Бо жовтий дуже добре видно. Значить, мені потрібні зібрати всі трикутники зеленого кольору маленького розміру. Я зараз так і зроблю. Я їх всі знімаю, відправлю їх до нашого будь-якого вагончика. І який вагончик? А давайте от сюди. Рахуємо. 1, 2 і ось 3. Форма в них однакова, колір однаковий і розмір теж однаковий. Так, залишились ще у нас фігури. Дивимось, що обираю. Давайте ось цей круг. Так, колір в нього червоний. І значить я знайти повинна ще такий самий круг. Скільки у мене їх тут ще? Таких самих. 1, вірно. Я їх знімаю і відправляю у наші вагончики. Ось давайте ось цей. 1, 2. Значить, в цьому вагончикі у нас 2 червоних круга великого розміру. Добре. У мене ще фігури, які між собою однакові. За формою, кольором та розміром. Так, круги. І відправляю я їх ось в цей вагончик. Ну і звісно, залишились у нас лише трикутники жовтого кольору. Вірно. Чи однакові вони за розміром? Бачите? Всі кути співпадають один з одним. Значить, розмір у цих трикутників однаковий. І я їх відправляю ось в цей вагончик. Ось наші трикутники вже тут. Що ми отримали? Ми отримали великий потяг та маленький потяг. І наш вантаж у одному вагоні. У нас що? Жовті трикутники, а розмір в них великий. Великі жовті трикутники. У цьому вагоні великі червоні круги. Тут маленькі зелені трикутники. Маленькі сині круги. Це зробили вірно. Молодці! В кожному вагоні предмети однієї форми і всі за одним кольором у кожному вагоні. Ви великі молодці! Я вам надаю домашнє завдання. Що ж ви можете зробити? Ви можете погратися зі своїми іграшками. В своїх іграшках знайти однакові. У вас може бути, якщо це хлопчик, 2 однакові машини. Але вони можуть різнитися за розміром чи за кольором. Можуть бути вони однакові за кольором, а різніться за формою. Дівчатка може порівняти свої ляльки чи посудку. Будь-що, у вас дуже багато іграшок. Ось цим і займіться. А я буду з вами прощатися. На все добре. До побачення.